Вперше на сцені амфітеатру співають та танцюють. У селі Ракошино Великолучківської територіальної громади урочисто відкрили культурний об'єкт, який вдалося збудувати завдяки тісній міжнародній співпраці зі Словаччиною. Ця подія є неординарною не тільки для нашої громади, а для всієї України. Бо, як уже було сказано, під час війни відкрити такий заклад, це суттєво. Даний проєкт втілено в життя за спільного грантового проєкту. Наш вклад був мінімальний, порядка 14,5-15 тисяч євро. 150 тисяч євро – це кошти грантового проєкту Європейського Союзу. Ми будемо і надалі рухатися в цьому напрямку. Територія у нас тут дозволяє. Ми маємо намір зробити ще, облагородити територію, зробити тут справжній такий мистецький парк. Загальна вартість об'єкту склала понад 150 тисяч євро. Роботи проводили у співфінансуванні європейські партнери та Великолучківська селищна рада. Посилювати транскордонне співробітництво у такий нелегкий для країни час дає можливість для розвитку громад, області та підтримку культурного фронту України. У нас в області, в районі і в Великолучківській громаді. Я вважаю, що для місцевої громади це не пересічна подія, адже окрім того, що місцеві колективи, місцеві школи будуть мати чудову локацію для того, аби дітки мали можливість проявити свої творчі здібності. Окрім цього, це дає можливість реалізовувати певні туристичні амбітні проекти і відповідно наповнювати коштами місцевий бюджет. Розпочали урочисте відкриття традиційно – перерізанням стрічки та звучанням гімну України. Опісля хвилиною мовчання вшанували всіх захисників та захисниць, що віддали у боротьбі за незалежність найдорожче – власне життя. Відкриття амфітеатру стало знаковою подією не тільки для громади, а й для області загалом. Розвиток культури на теренах Закарпаття завжди був пріоритетним напрямком. Незважаючи на те, що в Україні війна, ми, територіальні громади, думають про культуру, про майбутнє, про своїх дітей. І відкриття саме такого арт-об'єкта, як амфітеатр, з символічною назвою «Перемога», є тим арт-майданчиком, який у перспективі буде притягувати сюди фестивалі різного рівня, і територіальна громада має можливість для своєї малечі представляти цю сцену для демонстрації нашої культурної спадщини. Співпраця зі словацькими колегами відбулася не вперше. Головним партнером у реалізації проєкту «Спільна культура в минулому та сьогодні» відбулася спільно з містом Великий Шаріш. Хочу привітати вас від усього уряду міста Великий Шаріш. На жаль, наш очільник не має можливості бути присутнім особисто та відвідати цей амфітеатр, який ми спільними зусиллями створили. Мені дуже приємно бути тут сьогодні серед вас і разом радіти за ваших дітей, які, до слова, просто прекрасно виступили. І хочемо вам подякувати за співпрацю, за партнерство. Ми надалі покращуватимемо її та разом розвиватимемо та популяризуватимемо культуру та традиції наших країн. Відкриття амфітеатру дасть можливість розвивати культуру та творчий потенціал молодого покоління, що навчається у відповідних освітніх закладах. Юні таланти дивували всіх присутніх вокальними та танцювальними номерами. Урочистий захід зібрав партнерів, керівництво краю та району, духовенство, жителів територіальної громади та всіх небайдужих. Українці сподіваються, що символічна назва амфітеатру і принесе нашій державі таку довгоочікувану та омріяну перемогу.